13 хворих в Ярмолинецькій центральній районній лікарні, 8 хворих в Хмельницькій міській інфекційній лікарні і один хворий в Іньковецькій центральній районній лікарні. Збудником даного захворювання є так звана бактерія сальмонелла. Сальмонелла ентерітідіс. Не всі у нас мають сальмонеллу виділену, тому що частина хворих, які поступили на стацлікування, вже попередньо самостійно лікувались і вживали антибіотики. І ці антибіотики могли вже вбити саму сальмонеллу.